Діалог у нас з громадою є, завжди відкритий. Представляйте. Куди заходите? Сюди, заходьте. Ви вже зайшли, тільки нема далі. Ви ж не в будинок зайшли. Ну, яка різниця? Що ви хочете ж в будинок зайти? Ні, ну і кажете, що ви заходьте і представляєте. Сюди заходьте. Ну. Я вас слухаю уважно. Оксана Миколаївна, да? Так? Що Оксана Миколаївна? Я тут проживаю. А Оксана Миколаївна ж не проживає? Не проживаю. Ми були пару днів назад, то була вона. Ну, то була вона, сьогодні я. Сьогодні присутня. Так. То, що ви раніше нам розповідали, це неправда, так? Що я раніше вам Ну, що розповідав? вона проживає, день народження було дитини. Ну, то буває, що я їй дозволяю проживати. Які питання? Я що не маю? Я ж вас запитував, в цьому є якісь проблеми? Ви сказали ні. Я сказала, будемо виясняти. Та ні, ви сказали, що Я нічого немає. сказала, що ви... Заходьте. Давайте ми почнемо з того, що ви мені розкажете, хто ви такі і чого ви сюди прийшли. Ми з управління соцзахисту, Так. соціальні інспектори. Супер. Ми можемо здійснювати вибіркові обстеження. Так, ви вже мене здійснювали один раз Ну, бачите, ви ж кажете, що не було. обстеження. Відкрив ваш знайомий двері, Так. повідомив, що вашої сестри вдома немає, прийти ввечері. Ми прийшли. Супер, я радий, слухаю вас уважно. Ви ж не Оксана Миколаївна. Тут ви проживаєте? Так, тут я проживаю. Ще якісь питання будуть? Ніяких, у нас ніяких уже. Розкажіть мені, хто ви, щоб я знав. Тут у мене ходять тут люди. Мазуренко Василь, да? Ви можете представитись? Як вас звати? Я вас не чую, як вас звати? Я контролер водоканалу Як вас звати? Надія Дмитрівна. По якому завданню ви тут знаходитесь? Мені треба знати, обстежити, хто проживає. Хто вам таке завдання дав? Ну як, ми робимо інвентаризацію рахунків, ми повинні знати, скільки Ну, людей то проживає. безпосередньо вам хто таке завдання дав? Що сьогодні сюди прийти? Керівники є. Хто, як звати вашого керівника? Перевіряємо Перевіряє фактичне проживання. Ну, як звати вашого керівника? Підтвердили той факт, що проживає тут не ви, а ваша сестра. Чекайте, я зараз з вами поспілкуюся. Як звати вашого керівника? Ну, ви нас не пускаєте в квартиру, так? Почекайте, ну знімайте, раді Бога. Як звати вашого керівника? Чим будемо з вами балакати? Як це, що ви зі мною будете балакати? Ви прийшли, не даєте мені жити, мені і моїй родині, переслідуєте мене і тут розказуєте, хочете, щоб я вас пускав? Я вас ще раз тут побачу, то я на вас всіх в суд подам. І я вам кажу це на повному серйозі. І передайте вашому начальству, щоб вони вас більш сюди не посилали. Я сам записую. І ви не переживайте.